Другий день транспортного армагеддону у столиці. Час, гроші і нерви, аби добратися до роботи, потрібні у Києві, який знову скували масові затори. Ситуацію ускладнила ще й погода. Увесь день дощі. Сюжет, який ви зараз побачите, написаний теж у заторі. Антон Коцуконь про масштаби транспортних неприємностей і про те, коли ж киянам очікувати виходу із непростої ситуації. Місія нездійсненна. Швидко дістатись до роботи після 7-ї ранку. Традиційно найбільш повільні місця в столиці – це під'їзди до мостів. Тиждень по 2 години добираюсь на роботу. Ну, це ненормально. Швидкість 5 км на годину. За кожні 10-15 метрів доводиться зупинятись, а потім стояти. Довше, ніж їхати. Ми вже тягнемось в заторі на Троєщині 20 хвилин і ще навіть не доїхали до Північного моста. Показує навігатор, що іще нам плендатись до каналу годину, хоча за звичних умов уся дистанція займає 15-20 хвилин. Через годинні простої дехто вигадує, як себе розважити просто в салоні авто. Я їду на окружну, вчора їхав 2,5 години. А сьогодні як поки? Сьогодні я вже 30 хвилин стою. Дивлюсь кіно, телевізор дивлюсь. А тут рух доволі жвавий. Це кінцева зупинка одного з тролейбусів на окраїні Києва. Пускають всередину лише за спецперепустками і не більше дозволеного. 16, 17, 18. Та як тільки тролейбус від'їжджає від кінцевої, одразу встряє в затор. Смуга транспорту стоїть, як і всі. 40 минут. Раніше, до карантину. Час 2,5 часа. В таксі те ж саме. Стоїш в пробці дуже довго. Ну, тільки платиш гривень 200-300. Київ потопає в заторах уже більше тижня. Щоденний транспортний колапс з'явився після послаблення карантину. Більше користуються вже приватним транспортом. Навіть ті, що виїжджали раніше раз в неділю на дачу, вони теж намагаються вже пересуватись таким транспортом. Частково розвантажити дороги планують з 22 травня. Тоді, як очікують, у Києві запустять увесь комунальний наземний транспорт. Можна буде їхати уже без перепусток. Якщо це буде в суботу, то це вийде, як завжди, по вихідному дню, десь 50-60%. З понедельника по будньому дню вийде 1100 единиць подвижного составу. Тобто весь подвижний состав, що до карантину працював, весь подвижний состав вийде на лінію. В цьому депо готують до виїзду увесь рухомий склад. Також про скорий вихід на роботу сповіщають водіїв, які мали вимушену двомісячну відпустку. Масочний режим ніхто не відміняв. І наповняємость буде не повністю, як скільки вийде, а тільки сидячі пасажири. Тобто в такий вагон повинно входити 60 чоловік. Однак досі питанням залишається дата відкриття метро. Коли його запустять та які санітарні обмеження діятимуть для підземки, остаточного рішення поки що немає. Антон Куцконь, Андрій Вєточкін, Спецкор, 2+2.